Соломія українець, йшла до Бога Україна. Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна. Тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, йшла собі по волі, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все стало. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів берегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи, ще трішки ти, я загою рану, бо я чую всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди.